26 військовослужбовців повернулися на Буковину із зони антитерористичної операції. Більшість з них півроку боронили кордони нашої держави поблизу Маріуполя. Зустрічали захисників і наші кореспонденти. На Чернівецькому залізничному вокзалі людно. Кожен з присутніх чекає на повернення свого сина, брата, батька, чоловіка, колегу, друга. Близькі подбали, аби зустріч вийшла по-справжньому родиною. Для цього підготували букети квітів, патріотичну символіку та навіть смачні наїдки. Близькі трохи нервують, потяг запізнюється. Пані Світлана зі своєю донечкою 6 місяців не бачили коханого чоловіка та люблячого батька. В січні був направлений на Великі мости на навчання, і 22 лютого він поїхав, і тепер приїжджає вперше. Хотіли взяти квіти, але мала каже, я для тата квіточка, то от квіточку взяли з собою, бо ми з району приїхали. Шестирічна дівчинка знає, що її татусь захищає нашу країну. А ось ця маленька дівчинка теж чекає на повернення свого батька. Їй всього місяць. Чоловік бачив донечку лише раз, коли вона народилась. Не розповідав ніколи нічого. Казав, що мамо, все добре, мамо, все добре, мамо, все добре. І дружині, і дитині, що все добре. Але насправді, так як всім, так було йому. Но ми дуже раді, що відбув і щасливо повертається додому. І ось ця довгоочікувана зустріч. Ну, я бачу її дуже маленьку, зараз підросла дитина, мені просто дуже тяжко зараз навіть на даний момент розмовляти. Всі решта, що повернулися живими, бо там дуже страшно. Прикордонники несли службу та виконували бойові завдання на блокпостах в районі Маріуполя, охороняли державний кордон від ворога. Напружена ситуація тривалий час була навколо Широкіно, що біля Маріуполя. До нас це дуже добре чути було. Тобто артилерійські обстріли – це регулярно. Було кілька спроб прориву диверсійно-розвідувальних груп, але вони були зупинені всі. Бойових втрат не було. Одна людина померла природною смертю. Серед тих, хто повернувся додому, і працівник телерадіокомпанії «Буковина» Олександр Рибак. Чоловік розповідає, всі бойові завдання разом із побратимами успішно виконали. Вдома планує гарно відпочити разом із рідними і адаптуватись до мирного життя. Що по телефону поговорив, та і все. Вони скучають, я скучаю. Чесно кажучи, як приїхав, велике місце вже непривичне. Багато народу, там такого немає. Там, хіба що іноді десь коли виїжджаєш кудись, а так. Охоронці рубежів кажуть, поки на сході не стабілізується ситуація, готові і надалі захищати Україну. Наступний раз буде, знову ж, звичайно, поїду. Тобі ж я відбув. Залишився ще, можливо, але тут в мене тут сім'я, дружина. Вони теж, їм теж потрібно віддати трохи часу. Вікторія Лупай, Антон Романюк, телеканал «Буковина».